вітання. В ефірі «Тема дня». 119 тисяч жителів області отримує субсидії. 105 тисяч із них отримує готівкову субсидію. Про це повідомив керівник Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Чи діятиме монетизація субсидій у наступному опалювальному періоді? Про це, а також інші питання говоримо сьогодні. Гість студії – міністр соціальної політики Андрій Рева. Вітаю вас. Доброго дня. Відразу попрошу режисера показати нам графіку. І ми бачимо, що минулого опалювального періоду субсидіями в області користувалося 220 тисяч домогосподарств. І за інформацією керівника Департаменту соціального захисту населення Вадима Боярського, цього року 119 тисяч людей. Тобто їх поменшили через зміни в програмі призначення субсидій. Як ви оцінюєте такі тенденції? Субсидії втратили ті, хто достатньо заробляє? Ну, почнемо з того, що не тільки через зміни в програмі призначення субсидій. Субсидія є допомогою людині, безповоротною допомогою, яка не може самотужки оплатити вартість житлово-комунальних послуг. І, відповідно, якщо доходи людей ростуть, а житлово-комунальні послуги, наприклад, в ціні не зростають, то кількість субсидіантів об'єктивно зменшується. Останнє велике підвищення тарифів було в 2016 році. Протягом 16, 17, 18 років, ви пам'ятаєте, підвищувалась заробітна плата, починаючи з мінімальної вдвічі. У 2017 році в цілому заробітні плати в Україні виросли на 37%, в 2018 – майже на 25%. Тобто тих, хто працюють, доходи у них зростали, як в номінальній цифрі, так і в реальних виплатах. Крім того, проведена була пенсійна реформа, яка перерахувала пенсії. По суті, велике підвищення, другий етап підвищення тарифів, він стався лише в кінці 2018 року, після того, як було прийнято рішення про підвищення тарифів на газ на 23%. Але ж до цього тарифи майже не росли, а доходи громадян збільшилися. Тому природно, що кількість субсидіантів зменшилася за цей час. З іншого боку, звичайно, ви праві в тому, що були посилені вимоги щодо декларування доходів нашими громадянами. Ну, коли ми ввели в 1 липня 2018 року, наприклад, автоматизований реєстр субсидіантів, і кожен бажаючий міг подивитись, до нас масово поступали повідомлення про ті чи інші призначення субсидій, які здавались людям сумнівними. Ну, наприклад, у нас були звернення щодо субсидіантів в такому престижному київському районі, як Новопечерські Липки. Ми перевірили всіх тих субсидіантів. Точніше, не ми перевіряли, перевіряли відповідні управління соціального захисту за нашим дорученням. І в результаті там багато хто із тих, хто отримав субсидії, було з'ясовано, що вони отримали їх не зовсім в законний спосіб. В цілому, якщо ми беремо по Україні, не тільки по Тернопільській області, у нас на 30 квітня 2018 року було 6 мільйонів 900 тисяч домогосподарств. Коли ми попросили людей задекларувати доходи, багато хто не захотів це робити. Тому, коли ми сьогодні виплачуємо готівкову субсидію майже 3 мільйони 400 тисяч осіб, да? І в цілому у нас десь в районі 3,5 мільйонів субсидіантів, які сьогодні отримують субсидію, то, звісно, що ця цифра зменшилась майже на 3 мільйони чоловік, навіть трошки більше. Але якщо ви подивитесь кількість відмов, то за цей період ми відмовили лише 480 тисяч домогосподарств. Запитання, а де ще 3 мільйони? А 3 мільйони просто не з'явились і не захотіли декларувати свої доходи. Ну, це їхнє право. І все ж таки умови призначення субсидій, які діють нині, тобто безробітні, які не мають права на призначення субсидій, ті, хто не працює на повну ставку, і ще ряд інших умов. Чи не вважаєте ви їх на теперішній час для українців надто жорсткими? Давайте розберемося. Почнемо з безробітних. Якщо ви візьмете безробітних, то проблема безробіття в містах, таких як Тернопіль, і, наприклад, в маленьких містечках і селах, вона різна. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні в Тернополі, якщо він хоче, не зможе знайти роботу? Якщо йде мова про роботу за спеціальністю. Неважливо. Якщо у вас немає роботи за спеціальністю, ви йдете в центр зайнятості, вам організують перекваліфікування. У нас 11 державних центрів перекваліфікації, тобто професійно-технічної освіти. Будь ласка. Прекрасні центри, де людям можуть дати спеціалізацію. І той, хто хоче, сьогодні в такому місті, як Тернопіль, він завжди знайде роботу. Я кажу не тільки про Тернопіль, я кажу про Вінницю, про Житомир, про Київ.
В обласних центрах сьогодні проблема навіть не в тому, що люди не можуть знайти роботу. Сьогодні роботодавці, коли відкривається підприємство, вони не можуть набрати персонал. Возять навіть з навколишньої території. Тобто проблеми безробіття в великих містах, в тому класичному вигляді, якому вона була, мала місце в 90-х роках, сьогодні немає. Тому, коли людина не працює в місті, вона однозначно субсидію не отримує. Коли ми говоримо про маленькі села, от там проблема складніша. Там немає такої розвинутої інфраструктури і там немає такого вибору, який є, наприклад, в великому місті. Тому там субсидія, навіть якщо ви не працюєте, може бути призначена через рішення комісії. Коли ваша життєва ситуація буде розглянута на комісії, коли дійсно буде з'ясовано, що ви з об'єктивних причин не працюєте, там субсидія призначена може бути. Тепер стосовно тих, хто працює на неповну ставку. Головна вимога взагалі для всіх – це те, щоб люди сплачували ЄСВ, точніше роботодавці за них сплачували ЄСВ, якщо вони не є, ці громадяни, самі приватним підприємцями. Так от, якщо навіть ви отримуєте заробітну плату меншу, ніж мінімальна, да? Тому що працюєте неповний робочий день, то все одно за вас ЄСВ платиться в повному розмірі. Але ми доходи беремо відповідно в тому розмірі, який вимагає закон щодо мінімальних розмірів прожиткового мінімуму і, відповідно, мінімальної заробітної плати. Тому говорити про те, що це позбавило людей субсидій, я б не став. А ті, хто працює по догляду, тобто доглядає своїх рідних, припустимо, і не може працювати? Як щодо таких осіб? Ті, хто доглядають своїх рідних і не можуть працювати, є відповідні постанови Кабінету міністрів, які дають можливість їм отримати державну допомогу на догляд. Вони їх оформляють, і вони теж мають право на отримання субсидій. У березні субсидіанти області почали отримувати готівку. Як відбувається виплата коштів, пропоную переглянути у матеріалі наших кореспондентів. Це 18-те відділення Ощадбанку на вулиці 15 квітня у Тернополі. На 10:30 ми нарахували тут 52 осіб. Тернополянка Тетяна Яциковська прийшла, аби оформити банківську картку. Субсидію отримує впродовж 5 років. Я прийшла в Ощадний банк, тут мені повідомили, що потрібно спочатку оформити карточку Ощадбанку, і тоді на ту карточку впродовж 2-3 днів будуть перераховані, зараховані кошти. От я таким зараз цим і займаюся, оформляю карточку. Керівник відділення Надія Кушнерик розповідає, від 9 години ранку банківські картки оформили близько 30 тернополян. Одні відкривають картки, інші зразу займають чергу. У нас виділена окрема каса для виплати по швидкій копійці нашому внутрішньому переказу, щоб люди не стояли в трьох чергах, тільки в одній черзі для виплати субсидій. Також дівчата відкривають, як бачите, картки, щоб на слідуючий місяць люди вже не стояли в чергах і могли сплачувати. Через термінали допомагають сьогодні двоє працівників, через банкомат отримувати чи сплачувати через нашу Ощад24/7 є в нас сайт, де можна сплачувати комунальні чи будь-які інші платежі, щоб зайвий раз не відвідувати відділення на слідуючий місяць. На 11:45 біля каси номер 3, яка видає грошову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг, вишикувалася жива черга з 15 осіб. Тернополянка Марія Ярошевська прийшла до банку за півгодини до відкриття. Пів дев'ятої прийшла, до 9 години відчинили, поки зробили карточку, і от від 9 години, ну пів години стояла, більше до години часу, бо була друга в черзі. І отут стою вже яка година? 12-та, півперша стою, комп'ютер не працює, глючий комп'ютер. Двоє людей переді мною тільки взяли субсидії. Яка година? Скільки чекати можна? Це просто жах, що робиться. Що вони зробили? Чим вони зробили краще для людей? Як ми побачили у сюжеті, можливо, деякі незручності відчули субсидіанти, отримуючи готівку. Як загалом працюватиме цей порядок далі? Ну, давайте все-таки розберемо цю ситуацію. У нас із 3 мільйонів майже 400 тисяч субсидіантів, які отримали готівкою, 70% – це пенсіонери. І ті люди, які є пенсіонерами, вони отримували не через послугу Ощадбанку «Швидка копійка», а точно в той же спосіб, який вони отримували пенсію. Тобто, якщо людина отримала пенсію через «Укрпочту», їй разом з пенсією принесли і готівкову субсидію.
і їй не потрібно було нікуди ходити. Якщо у людини є карточка будь-якого банку, на який вона перераховувала субсидію, пенсію отримувала, точно на цю ж саму карточку їм перераховували і субсидію. Тобто 70% субсидіантів взагалі в Ощадбанк не пішли. В Ощадбанк пішли тільки ті люди, які не є пенсіонерами. І там у них було дві можливості. Можливість перша – отримати зразу готівку через послугу «Швидка копійка», тобто взяв гроші і пішов. Але тоді ти наступного місяця теж повинен прийти в банк і взяти ці гроші. Або ти оформляєш карточку, тобі перерахували кошти, вже наступного місяця просто тобі на цей рахунок, який ти відкрив в банку, переховуються гроші. Наші люди, вони дуже дисципліновані. Коли ми говорили про те, що потрібно прийти в банк з 12 березня і до кінця місяця будуть ці виплати йти, то значна частина наших людей вирішила, що треба прийти не з 12-го, а прийти саме коли? 12-го числа. Чи діятиме монетизація субсидій у наступному опалювальному періоді? А як ви гадаєте? От ваша думка. Хочеться надіятися, що так. Ви знаєте, ми сьогодні отримали зворотній зв'язок від людей, які отримали готівку. У нас були великі сумніви, ви знаєте, от як там люди до цього поставляться, що. Нас тоді президент переконав, каже, чого ви людям не довіряєте? От ви боїтесь, що вони не заплатять? А я вам кажу, вони заплатять. От громадськість якраз була присутня тоді, коли це рішення приймалося, із ОСББ. Вони кажуть, у нас сьогодні платять 95% громадян. Кажу, ми абсолютно переконані, що ті люди, які у вас сьогодні субсидії отримують, а це, до речі, пенсіонери, 70%, вони дуже дисципліновані. І ви не хвилюєтеся, вони все заплатять. І по тому, як я зараз бачу по динаміці, дійсно, у нас люди достатньо дисципліновані, і вони платять ті кошти, які їм дають, за житлово-комунальні послуги. Більше того, у тих, кого велика субсидія, і ті, які економлять енергоресурси, вони ж зразу можуть залишити різницю у себе. І тому, якщо люди будуть регулярно платити, якщо вони будуть допускати заборгованості, я не бачу підстав, чому ми повинні скасувати для них таку виплату. Навпаки, це буде стимулювати їх до енергозбереження і так далі, і так далі. Ми сьогодні говорили з вашим керівником департаменту соціальної політики. Він мені каже, Андрій Олексійович, дивіться, вони поставили твердопаливні котли в них, там є і газ, і тверде паливо. Вони будуть отримувати, але палитимуть альтернативним видом палива. Кажу, так це добре. Тому що ми сьогодні для того, щоб опалювати наші оселі, не тільки оселі, взагалі, щоб газовий баланс в країні звести, ми ще ж газ купляємо за кордони, правда? Тобто ми за нього платимо валюту. Якщо ми заплатили людині гроші, а він замість газу використав на альтернативне паливо, значить він не спожив ту кількість газу, яку б він міг спожити. А значить, газовий баланс зменшився. Значить, потреба наша в закупівлі імпортного газу за валюту стає меншою. Хіба це погано? Це дуже добре. Головне, щоб люди не мерзли. От не треба економити так, щоб собі було взбито. Тобто субсидія дається для того, щоб ви могли повністю розрахуватися з врахуванням ваших доходів за енергоресурс. І я би дуже просив би людей відносити до цього помірково. Монетизація запрацювала у передвиборчий період. Чому так сталося? Це збіг? Чому це, припустимо, не запрацювало раніше або пізніше? Давайте почитаємо закони. У нас було прийнято в 2017 році. Закон про житлово-комунальні послуги. І там була стаття 11, де було написано, що субсидія, якщо ми до цього закону були зобов'язані субсидію... Що таке субсидія? Це співфінансування. Тобто весь платіж за житлово-комунальні послуги розподіляється на частку, яку платить громадянин, і другу частку, яку за громадянина платить держава. Кому вони платили? Держава. Держава платила підприємствам, які надавали житлово-комунальні послуги. Так от, цей закон, який було прийнято в жовтні 2017 року, він передбачив, що держава тепер повинна платити не житлово-комунальним підприємствам, а громадянину. І в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. І далі було написано, що ця норма набуває чинності 1 січня 2019 року. Тепер запитання. Якщо така вимога жорстка стоїть в законі, то хто це приймав? Це ж не Кабмін приймав таке рішення. Приймала рішення Верховна Рада України. І навряд чи вона думала про якісь вибори чи про щось інше.
Ми розробили такий механізм, але він передбачав безготівковий варіант. Нас критикували, ну, всі, кому тільки, ну, всі спеціалісти, експерти, це неправильна монетизація. До тих пір, поки ви людям не видасте гроші, все це неправильно. Чому ми утримувалися від готівкового варіанту? Тому що в нас теж були сумніви, тому що субсидія – це ж цільова допомога. Це не те, що от я взяв і використав, як я хочу. Ти спочатку повинен заплатити за житлово-комунальні послуги, а вже все, що ти зекономив, залишається у тебе. При безготівковому варіанті у вас 6 місяців ви розраховуєтесь, і коли у вас закінчується сезон, різницю ви можете скористатися. Тобто ви користаєтесь через 6 місяців. А тут при готівковому варіанті ви щомісяця отримуєте, і вся економія вона є ваша. При умові, що ви сплатили за житлово-комунальні послуги. І отут був сумнів. І враховуючи те, що, наприклад, якщо люди не заплатили, наприклад, а ці гроші потрапили на споживчий ринок, це може привести до інфляції. Да? Який може бути цей рівень інфляції, як це вплине на стійкість валюти, взагалі на макроекономічну ситуацію. У нас же, до речі, за рівень інфляції відповідає Нацбанк. Нацбанк від уряду незалежний. У нього є своя позиція. Є Міністерство фінансів, є статистика і так далі, і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб прийняти таке зважене рішення, хтось повинен був зібрати, вислухати всіх, і прийняти політичне рішення, що ми працюємо ось в такому режимі. Це людина була, це є президент України. Він нас всіх зібрав, ми всіх вислухали, включаючи громадськість. Він сказав, я б на вашому місці довіряв би людям більше. Я кажу, включав газ в Смілі, коли всі там, ніхто не міг рішення прийняти. І зараз вважаю, що потрібно буде таке рішення. Ми прорахували, Нацбанк сказав, що він не бачить великих ризиків інфляції. І ми тоді було прийнято ось це рішення. Тобто говорити, що це з виборами пов'язано, я б не став. Це була норма законодавства. Набув чинності закон України про статус ветеранів війни щодо посилення соціального захисту учасників боротьби за незалежність України у 20 столітті. Начальник управління соціальної політики Тернопільської міської ради Володимир Солима розповів, що механізму виконання закону немає. Пропоную послухати коментар, потім повернемося до розмови. Закон передбачає, що протягом 3 місяців Кабінет міністрів повинен внести зміни у відповідні нормативні документи, які стосуються даного питання. Ці документи повинні передбачати порядок встановлення даного статусу, значить, тобто, які необхідно подати документи, яке має бути посвідчення, хто його має видавати і так далі. На сьогодні поки що ще немає урядової постанови з даного питання. Ми очікуємо, що ці документи повинні бути, і думаю, що найближчим часом. Трьохмісячний термін вже пройшов, і ми очікуємо, що десь найближчим часом ці документи вже будуть. І відповідно ми тоді повідомимо всім громадянам, які мають право на цей статус, які необхідно подати документи. За словами Володимира Соломи, у Тернополі є 44 особи, які брали участь у всіх формах збройної боротьби за незалежність України у 20 столітті. Тож, яким буде порядок виконання закону? Він буде, в принципі, загальним для всіх. Тобто, статус їхній визначається цим законом. Ось завдання полягає в тому, щоб визначити порядок їхнього встановлення. Я думаю, що він повинен бути дуже простий, без всяких бюрократичних оцих всіх речей. Він розробляється, і абсолютно правий колега, що найближчим часом він буде прийнятий. Тому я хотів би сказати, щоб люди не хвилювалися. Кабмін всі свої завдання, які ставлять перед ним законодавці, обов'язково виконує. І по відношенню до цих людей теж виконує найближчим часом. Зрозуміло. У нас ще є запитання від голови обласної ради профспілок Андрія Присяжного. Дивимося запитання, потім продовжимо. Вітаю пана міністра на тернопільській землі, де живуть сумлінні працьовиті люди, і як і життя яких залежить в значній мірі від дій і рішень уряду. Хочу порушити дві проблеми, які стосуються буквально усіх людей, які працюючих. Перша, в Тернопільській області, зокрема, як і по всій Україні, зараз порушуються терміни оплати листків тимчасової непрацездатності. Затримка таких виплат сягає по часу місяць і більше. Чи може пан міністр пояснити причини таких затримок і яким чином можна цю проблему в найкоротші терміни врегулювати?
І друга проблема. Андрій Олексійович на зустрічах з профспілковим активом в Києві неодноразово публічно засвідчував свою підтримку намерам профспілок повернути у перелік страхових послуг санаторно-курортне лікування застрахованих осіб. На жаль, проблема до цих пір не розв'язана. На його думку, хто є чи що є каменем спотикання у досягненні такої мети? Тож маємо ось таких два запитання. Ну, те, що сказав колега, якраз є взаємозв'язаними речами. Чому не виплачується зараз і чому виникла заборгованість по лікарняних листках? Якщо ви подивитесь динаміку зростання кількості лікарняних листків, то таке враження, що нас в деяких областях, підкреслюю, в деяких областях розпочалася невідома епідемія. Вона 30-40% порівняно з попереднім періодом зростає кількість лікарняних. Причому вона зростає не по всій Україні, а саме в деяких областях, в тому числі в Тернопільській. Коли ми починаємо розбиратися, а в чому ж причина? От уявіть собі підприємство 500 працівників. 500 працівників. 200 із них на лікарняному. Може таке підприємство працювати? Що вони робили в січні місяці? Щоби не, ну, умовно кажучи, роботи нема. Якщо вони людей відправляють вимушений простій, їм потрібно платити 2/3 за рахунок роботодавця. Що робить роботодавець? Відправляє всіх на лікарняни. Щоб не він своєї кишені платив людям зарплату, а щоб платили фонд соціального страхування. І от таких хитрих у нас не тільки в Тернопільській області багато, по всій Україні. Я вважаю це зловживанням, це кримінальні діяння. І ми зараз будемо вирішувати дуже суворо з тими керівниками обласних управлінь фонду соціального страхування, які допустили безконтрольність і допустили подібні речі. Хочу вибачитися перед людьми, які в результаті таких злочинних дій вимушені чекати своїх виплат. Муніципальна няня, така програма запрацювала в Україні від початку цього року. Як повідомили у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації, в області Тернопільській є лише декілька звернень з приводу оформлення муніципальної няні. Чому, на вашу думку, небагато наразі охочих скористатися цією програмою? Яка ситуація загалом по Україні? Які причини? Будь-яка нова справа, люди приглядаються. А як воно буде? А що буде? А як це буде? Тому ми не форсуємо цей процес. У нас є 43 звернення по Україні, ми оформляємо документи, і люди кожного місяця будуть отримувати відшкодування. Я впевнений, що в процесі того, коли всі побачать, що там нема підвоху, що ніхто нікого там не придумує якісь там схеми, як би потім у цих людей забрати щось, упаси Боже, ми переслідуємо одну єдину мету, щоб легалізовані були трудові відносини. Це вигідно всім. В першу чергу це вигідно самому працівнику, тому що коли він просто сьогодні отримає гроші, а він не застрахований в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, у нього не йде пенсійний стаж, він не має права на лікарняний листок і так далі, тому подібне. Тобто він не захищений соціально. Якщо він має офіційний договір, значить, тоді в нього всі соціальні його права захищені і трудові права. Далі це вигідно і самій людині, яка укладає такий договір, яка є роботодавцем. Чому? Тому що він легально бере людину на роботу. Значить, людина, яка доглядає дітей, вже має певні юридично визначені права і обов'язки щодо догляду за цими дітьми. І якщо щось сталося, можна вирішувати ці питання в юридичній площині. Тобто людина більше відповідає за те, що вона робить, коли вона доглядає цих дітей. І головне, що він отримує компенсацію, по суті, ця ж сім'я отримує, якраз на ці всі соціальні платежі в бюджет, які б вони повинні були б зробити. І таким чином, коли вони кажуть, ой, це невелика сума, так це якраз сума тих соціальних платежів, які ця сім'я повинна була б додати до того контракту і до тої суми грошей, які вони виплачують людям, які доглядають за їхніми дітьми. Тому ми вважаємо, що цей механізм запрацює. Обов'язково. І повірте мені, з кожним днем, з кожним місяцем кількість людей, які будуть бажати отримати цю послугу, буде збільшуватися. І ще одне запитання, яке ми отримали на нашу пошту. Коли відбудеться зростання мінімальних зарплат? Ну, за мінімальні зарплати у нас ростуть відповідно до рішень Верховної Ради України. В 2016 році, ви пам'ятаєте, тоді революційне було рішення за ініціативи прем'єр-міністра Гройсмана Володимира Борисовича, в
коли у нас була 1 грудня мінімальна зарплата 1450 гривень, а з 1 січня вона стала 3200, більше як два рази. Ось нас тоді так критикували, що це все кінець, бізнес помре там всі і так далі, тому подібне. Апокаліптичні картини були. Настало 1 січня, ніхто не помер. Всі заплатили. Підвищилась мінімальна зарплата, збільшилось надходження в пенсійний фонд. Це нормально. Потім мінімальна заробітна плата була збільшена в 2018 році до 3723 гривні і зараз 4173 гривні. На мій погляд, вона могла бути і більшою. Але це буде залежати вже від економічної і ситуації, від фінансової ситуації. Основна ж проблема яка у нас сьогодні? Якщо ми беремо бюджет державний, так? У нас 1 трильйон 100 мільярдів гривень дохідна частина бюджету. От дивіться. 417 мільярдів – це борги, які ми маємо виплатити. 417 мільярдів – це 40%. Додайте сюди 209 мільярдів, які у нас на національну безпеку і оборону. У нас воююча країна, ми не можемо витрачати менше – 5%. 167,5 мільярдів – це дотація пенсійному фонду. І все це разом більше 800 мільярдів. У нас залишається на все життя в країні 300 мільярдів. І ми повинні собі ні в чому не відмовити. Тому ми повинні вирішити розв'язати боргову проблему, а у нас пікові виплати – це 19, 20, 21 роки. От за ті свята життя, які у нас 10 років назад були, в 8-9 роках, сьогодні виплачує вся країна. От за ті банкети, які були 10 років тому назад, коли 10 мільярдів доларів було взято в умовах кризи 8-9 років, під зобов'язання підвищити тарифи на газ до імпортного паритету, а сьогодні вони всі відхрещуються, ми цього не підписували, ми цього не робили. Але ж підписи відповідних керівників всі стоять під цими документами. А сьогодні вся країна за це розплачується. Коли скидку на газ отримали в ДРСІ, Янукович, пам'ятаєте цю газову дисконтну карточку на 100 доларів отримав, розплатились харківськими угодами, які закінчились тим, що Росія забрала Крим, окупувала, анексувала Крим. І війна на сході України. І оці всі, хто сьогодні кричить, що ми зробимо дешевший газ, ви задаєте тільки одне питання. Хто буде платити? Знову вся країна буде розплачуватися? Чи тільки вони? Тому мінімальна зарплата обов'язково підвищиться. Я в цьому не сумніваюся. І уряд має намір і далі стимулювати зростання заробітних плат в Україні. При першій же нагоді і можливості ми це зробимо. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що гостем студії був міністр соціальної політики України Андрій Рева. До зустрічі в ефірі.